Бій у пісках. Окупанти під прикриттям туману спробували захопити висоту. Працював ПК, працювали автомати. Намагалися прорватися. Диверсантів виявили і зупинили українським свинцем. Напав на ювелірну крамницю і розстріляв охоронців. У Білій церкві шукають озброєного грабіжника. Вбився телеграм. Чверть століття тому надіслали першу в світі смс-ку. Досі чекають відповіді. Четверте грудня на календарі, понеділок, в ефірі «Спецскор», і ми говоримо про таке. Смертельний туман на фронті, селань безсили перед безсердечним водієм та прокляття розфарбованої кремлівської зірки. Починаємо. Вижив на війні, а загинув у мирній Білій церкві. Колишнього товстя вбили під час нападу на ювелірну крамницю. Під закриття у село забіг невідомий, розпилив газ, спробував забрати прикраси. Продавчині натисли на тривожну кнопку, прилетіла приватна охорона, в якій і служив атовець, але нападник з пістолета розстріляв групу і розчинився у темряві. Деталі у наступному матеріалі. Дірки від куль на скляних дверях. Їх зловмисник залишив, коли намагався втекти від охоронників. Я почула постріл, знаєте, я не поняла, що це спочатку. Ага. Типу, хлопки дуже і що все. Так. А вийшла, вже потім побачила, що всі бігають, вже поняла, що стріляють. Тетяна працює в сусідньому магазині. Просить не показувати обличчя, бо боїться. Злочинець, який стріляв, утік. Сталося це наприкінці робочого дня. Одинак у балаклаві заходить та розпилює сльозогінний газ. Намагається прихопити прикраси. Одна з продавчинь встигає натиснути на тривожну кнопку. На місце одразу ж приїздить наряд приватної охорони. Побачивши небезпеку, бандит прицільно стріляє у вартових та тікає у невідомому напрямку. Хочемо звернутися до громадян, хто в цей час з 17.30 до 18.30 перебував в місті Біла Церква в районі бульвара Олександрійського, 80. У кого, можливо, є запис з відеорегістратора автомобіля. Ми будемо вдячні за допомогу. Санкції статті по сукупності передбачають довічне ув'язнення. Одному з охоронців куля влучає в шию. Це Руслан Єсюк. Йому 42 роки. Він колишній боєць АТО. Пройшов Іловайськ та Дебальцеве. Ярослав, який приїхав на підмогу товаришеві, каже, коли прибув на місце, колега ще був живий. Грузили в віддільне проїжджаючу машину. Газелька відкрила борти, щоб він крові не стік. Ми його погрузили в газельку і його повезли в больницю. До лікарні чоловік так і не дожив, помер по дорозі. Інший охоронець, який виїхав на пару з Русланом на виклик, зазнав поранення ноги. Теж привезли на травмпункт цілодобовий з пораненням ноги. Йому надали допомогу і він пішов додому. В принципі, там не важка була травма. Грабіжнику нічого так і не вдалося винести з магазину. А Руслана Єсюка, який ціною життя захистив ювелірку, ховатимуть завтра. Марія Моганесян, Сергій Азаренко, «Спецкор», 2+2. Один військовий загинув, ще чотирьох поранено. У штабі звітують про втрати у зоні АТО. Своє життя боєць віддав, захищаючи позиції під Широкиним. Неподалік від нього вибухнула мінометна міна. Нею ж поранений ще один його побратим. Двох захисників доправлено до лікарні після обстрілу Троїцького з танкових гранатометів та стрілецької зброї. І ще одного бійця ЗСУ поранено під час обстрілу опорника з автоматичного гранатомета поблизу Водяного. У штабі зазначає, ситуація на сході загострюється, на Луганщині гатять з мінометів. Великого калібру на Донеччині з усього, що мають. Піхотного озброєння та танків. Напередодні ж ворог біля Донецького Лутовища намагався зайняти панівні висоти, аби контролювати селище Піски. Там стояв туман, але скористатись погодою противнику, на щастя, не вдалось. Ворога відкинуто, у зіткненні поранено нашого командира, що керував боєм. Побачили в тепловізор пересування на сірій зоні. Вирахували, в якій точці вони зможуть найближче до нас вийти. Спробували спіймати. Ну, можна сказати, відбегли атаку, але дуже важкою ціною. Командиром було прийнято рішення брати бій, приймати та відбивати ворожий наступ. Під час бою командир спостерігав за пересуванням ворога та коректував вогонь. І буквально щойно штаб АТО повідомив про те, що українським бійцям вдалося відбити проходження ще однієї ворожої диверсійної групи на позиції в районі Світлодарської дуги. Після бою окупанти залишили на місці бойового зіткнення одного вбитого та двох поранених бойовиків. Інших подробиць бою, так само як інформації про те, хто ті нападники, у штабі поки що не розголошують.
«Проклята зірка». Загинув уже другий фігурант справи про пофарбування шпиля із зіркою у центрі Москви у сині-жовті кольори Олександр Погребов. Він розбився під час стрибка з парашутом у Кабардино-Балкарії. В мережі з'явилось останнє відео з камери екстремала. Він стрибав із пароплана. З невідомої причини не зміг відкрити парашут, впав з висоти 2300 метрів. Знайшли його мертвим у річці Баксан. У серпні 14-го його та Олексія Широкожухова в Росії звинуватили у причетності до пофарбування зірки у центрі Москви. Проте пізніше у суді чоловіків виправдали. Тоді відповідальність за фарбування та встановлення прапора взяв на себе український рухер «Мустанг». Хлопець написав про це у Фейсбуці. І навіть заявив, що готовий постати перед російським судом в обмін на Надію Савченко. Олексій Широкожухов загинув у серпні під час стрибка з парашутом у швейцарських Альпах. Пішоходи у Кам'янському затримали водія, який збив на зебрі мати з дитиною. Легковик повертав на перехресті і мав пропустити пішоходів. Проте поїхав просто на них. Жінку із 10-річною донькою від удару кинуло на капот автівки. Врятувало лише те, що вона їхала не швидко. Вже за кілька секунд водій натиснув на газ і намагався втекти. Однак шлях авто перегородили свідки. Вони заблокували машину і тримали водія аж до приїзду поліції. Що йому загрожує тепер, залежатиме від висновків медекспертів. Дівчинка не постраждала, а її мати зараз проходить обстеження. Якщо у неї не виявлять травм, водію загрожує лише адміністративна відповідальність. Василь Вірастюк досі шукає свідків ДТП, в яку потрапив його син. Напередодні 14-річного Адама на пішохідному переході у столиці збила автівка і поїхала. На відео з реєстратора однієї з машин, що стояла на перехресті, видно, як хлопець переходить дорогу на зелений сигнал світлофора. За кілька секунд його збиває сірий легковик, що якраз повертає з другорядної смуги і просто їде геть, незважаючи на те, що хлопець впав із непритомню. Привели його до тями інші водії і допомогли перейти на тротуар. У Адама струс головного мозку, забій ноги і часткова втрата пам'яті. Поліція почала кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Відео, як збивають сина, спортсмен розмістив на своїй сторінці з проханням допомогти знайти цього водія. Людина зробила вчинок один раз, він його обов'язково повторить вдруге. Збив людину і поїхав. Він не зупинився, він не допоміг. Ось це найстрашніше. Ось ця байдужість. Її сила духу вражає. Мар'яна Процайла не здалась сама і вчить цього інших. Дівчина з інвалідністю вже 12 років прикута до візка. Коли паралізувала, пішов чоловік. Та жінка з рідних Чернівців поїхала у Вінницю. Там здобула освіту, хоч і не одразу, але знайшла роботу. Які труднощі вдалося подолати дівчині на візку? Анна Тітовська розповість. Мар'яні 34, живе у гуртожитку. Щоб встигнути на роботу, прокидається о 5 ранку. Адже добиратися їй півтори години удвічі довше, ніж повносправним людям. Ну, взимку прийдеться більше часу уділяти тоді на дорогу. Прийдеться або раніше вставати, або скоріше виїжджати. Або взагалі не лягати. Підйоми, спуски, ями та бордюри. Її шлях – суцільні перешкоди. Пересуватися важко – це іменно в таку погоду, коли сирість, коли слякоть, коли... Деякі водії є, що проїжджають, вони можуть тебе і обляпати, вони навіть не звертають увагу. До роботи їй дві пересадки громадським транспортом. Якщо пощастить упіймати низько поле тролейбус, у салон заїжджає сама. Частіше просить допомоги. А трапляється і таке. Просто під час зйомки дівчину не встигають спустити по сходинках, як тролейбус вже рушає. 12 років тому через травму хребта Мар'яну паралізувало. Її одразу ж покинув чоловік. У нього фраза просто була, що з жінкою-інвалідкою я жити не буду. І все. Але вона не здалася. Сіла на візок, а згодом із Чернівців приїхала у Вінницький реабілітаційний центр, де здобула освіту адміністратора, але роботу знайшла не одразу. Лещують, що на візку вони брати не хочуть. Незалежності, чи це ресторан, чи це гостиниця, чи це магазин, чи навіть через інтернет працювати. Бояться. Дуже підприємці бояться брати людей на візку. І лише у цьому супермаркеті її взяли касиром. Спеціально облаштували робоче місце і тепер не натішиться новою співробітницею. Це взагалі перший випадок у моїй практиці, коли дівчина, стажер, сама опанувала теоретичну частину наших стандартів. Вона самостійно, навіть перший же робочий день стажера, залишилася на касі на 4 години.
У центрі професійної реабілітації зараз вчиться 250 людей з інвалідністю, здобуває 22 професії. Але тут не приховують, попри кваліфікацію, для більшості з них ринок праці закритий. В Україні у нас більше 2 мільйонів людей з інвалідністю. І лише 26% з них реально працюють. Але Мар'яна своїм прикладом переконує, це можливо. Вірити в себе і не здаватися тепер вчить і своїх друзів. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниця. Спецкор 2+2. Врятуйте наших рідних. Сім'ї екіпажу зниклого аргентинського підводного човна просять владу відновити пошуки. Десятки рідних моряків влаштували акцію протесту у портовому місті Мар-дель-Плата. Човен із 44 людьми на облавку зник більше 2 тижнів тому. Про зупинку рятувальної операції влада країни заявила минулого тижня. Надії знайти моряків живими чиновників вже не мають, однак продовжують пошуки судна. Участь в операції беруть інші країни і навіть НАСА. Напередодні у зоні пошуку виявили неупізнаний об'єкт. Зараз спеціалісти намагаються з'ясувати, чи це зниклий човен. Бункери у власній квартирі та смертельний вибрик на хребті акули. Пливемо далі. Малював у перерві між боями на фронті. Я розрисовував там ящики, всякі таблички рисував, каски, флаги. Флаги та хіт був. Некоторим даже по 2 штуки робив. Тепер малює у столиці. Атовці відкрили тату-майстерню. Свято наближається. Чому стільки мандарин? Пацани, не давіть мандарини. У Дніпрі фура засипала мандаринами цілу вулицю. Люди обурені, всім не вистачило. Лобом у лоб на Буковині. Таксі зіткнулося із маршрутним автобусом. Кермувальник таксі загинув на місці, його пасажир у реанімації. Аварія сталася на доволі крутому повороті неподалік Чернівців. Свідки припускають, не місцевий водій легковика не розрахував швидкість. Його автівку на повороті просто викинуло на зустрічну смугу, якою рухався мікроавтобус. У маршрутці на момент зіткнення нікого не було. Водій тільки-но виїхав у рейс і ще не встиг набрати пасажирів. Сам він зазнав легких ушкоджень. Золото – найтвердіша і найстабільніша валюта. І на неї, схоже, в Україні полювання. Чергове пограбування ювелірного магазину у Миколаєві. Четверо чоловіків у чорному одязі та балаклавах увірвались в крамницю. Розбили вітрини, забрали прикраси та сервер з записами камер відеоспостереження. Свідок пограбування встиг подзвонити до поліції, тож на виході нападники наскочили на правоохоронців, відкрили вогонь із автоматів і застрибнули в автомобіль. Грабіжників переслідували 5 екіпажів патрульної поліції. Утім, на одеській трасі втікачам таки вдалося відірватися. Возле нас один стоял с автоматами, а эти были сумками. Они не говорили ничего? Сказали сидеть, никому не доходить. Була спроба їх заблокувати. Відповідь на що злочинці відкрили стрільбу з автоматичної зброї. Наразі ніхто не постраждав. Скрилися на автомобілі BMW X6 чорного кольору. Гуманітарна криза на сході України поглиблюється. Про це повідомив Ніл Вокер, координатор з гуманітарних питань ООН. Загалом гуманітарної допомоги на Донбасі потребують понад 3 мільйони людей, з яких майже 2 мільйони нині живуть на тимчасово непідконтрольних офіційній Україні територіях. Понад 1 мільйон українців мають проблеми з доступом до якісного харчування, не забезпечені постійним електро- та водопостачанням майже 3 мільйони людей. Водночас Україна посіла перше місце у світі за кількістю жертв від мінно-вибухових травм, а також 3-є місце на планеті за рівнем замінування територій. У цих районах нині мешкає майже 2 мільйони людей. 12 тисяч дітей переживають обстріли щонайменше раз на місяць. Тобто вони всі потребують, по-перше, захисту, а також психологічної допомоги. Більше ніж 200 тисяч людей живуть вздовж лінії розмежування і щодня є об'єктом обстрілів. Люди навчились жити із цим. Вікна в школах закриті мішками, сплять в підвалах. Ми хочемо, щоб українці і всі люди в світі розуміли, що це потребує якихось дій та змін. Війна поруч. 29-річного бійця, який зазнав украй тяжкого поранення на передовій на Луганщині, рятують у Дніпрі. Ворожий снайпер поцілив йому в голову біля Новозванівки у неділю. Військового одразу гвинтокрилом доправили до лікарні Мечникова. Він у комі в реанімації, дихає лише за допомогою апаратів. Медики кажуть, стан настільки тяжкий, що поки що не можна робити операцію. Снайпер поцілив військовому просто у лоб. Куля прошила мозок та зупинилася в потилиці. Лікарі визнають, такі поранення за всіма нормами несумісні з життям. Проте роблять усе можливе, щоб Іван вижив.
Наразі є великі зони руйнації головного мозку, але критичного набряку або крововилову немає. Якщо є можливість врятувати його і врятувати його мозок, ми це зробимо. Сполучені Штати і Південна Корея проводять найбільші в історії спільні навчання. Вони почалися сьогодні і триватимуть 5 днів. Участь у навчаннях візьмуть 12 тисяч американських військових. Там також будуть задіяні понад 200 літаків, зокрема й американські винищувачі невидимки F-22. Навчання покликані продемонструвати здатність Вашингтона і сил реагувати на провокації Північної Кореї, яка минулого тижня випробувала одну з найпотужніших міжконтинентальних балістичних ракет, що потенційно може бути націлена на узбережжя Сполучених Штатів. Позаплановий сеанс ароматерапії «Просто неба» у Дніпрі влаштував водій наповненої тропічними фруктами фури. Пацани, що случилось, а? Що случилось? Почому стільки мандарин? Пацани, не давіть мандарини! Море мандарин! Люди кинулися збирати цитрусові та розносити їх по домівках. Ще й скаржилися, що автомобілі розчавили чимало плодів. На виклик прибули патрульні. Вони з'ясовують, як мандарини випали з фури, що везла ароматний вантаж. Водія досі не розшукали. Для прибирання дороги довелося задіяти комунальний трактор та машину для очистки асфальту. Та після цього жителі сусідніх вулиць усе одно приходили до місця ДТП на екскурсію. Кажуть, це особливе задоволення – насолодитися незвичним ароматом біля дороги. Чверть століття смс-ці 25 років тому було надіслано перше в історії мобільне текстове повідомлення. Його зміст розкрив автор першого у світі смс-ки британець Ніл Папворт. Текст повідомлення складався лише з двох слів «Щасливого Різдва». Папворт надіслав цю смс-ку з комп'ютера на мобільний телефон колеги, аби випробувати технологію. Британець зізнався, на повідомлення колега не відповів, адже у 92-му році телефони могли лише отримувати смс-ки, а не відправляти їх. Миттєво розібрані квитки, оплески стоячи та сльози на чоловічих обличчях. У Чернігові відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Кіборги», на який приїхав режисер Ахтем Саїд Таблаєв та виконавець головної ролі В'ячеслав Довженко. На Чернігівщині відзняли близько 40% епізодів стрічки. Батальні сцени танкових боїв поставили на полігоні у Гончарівському. Головну декорацію сам Донецький термінал довелося двічі будувати і руйнувати для зйомок під Києвом і Черніговом. Наші колеги, журналіст Олександр Загородний та оператор Владислав Журенко зіграли у фільмі самих себе. А справжні кіборги, прототипи головних героїв фільму, знімалися у невеличких епізодах і постійно були поруч з акторами на знімальному майданчику, підказували, коригували, щоб історія про оборонців термінала була максимально чесною. Ахтем навмисно взяв на головних героїв, професійних, дуже талановитих акторів, які, ну, безпосередньо, як кажуть, не побували в цих подіях. І тому що, ну, я думаю, що це було б складно. Неочікуваний трюк вдалося виконати австралійському серферу. Намагаючись спіймати хвилю, хлопець проплив прямо над акулею. Страхітливе відео зафіксувала нагрудна камера відчайдуха. Хлопець розповів, морського хижака побачив вперше в житті. Коли усвідомив, що від щелеп його відділяє всього лише пів метра води, ліг на дошку та якомога тихіше відплив від небезпечного місця. Ближче до берега хижачка могла припливти у пошуках теплішої води. Патріотичне тату від атовця у столиці. Колишній воїн АТО відкрив свою маленьку майстерню. До салону натільного малюнка Євген Ярило узяв таких же атовців. І тепер їхні художні малюнки прикрашають плечі і груди не лише добровольців і воїнів чинних, а й простих киян, не обтяжених військовим побутом і армійськими спогадами. Скільки вартує і кому знижки? Деталі у матеріалі Віталія Фанасієнка. Авдіївка, водяне, тоненьке, піски та даб. 2015 рік. Ворожі залпи з танків та артилерії вже повним ходом рівняють із землею зайняті українським військом позиції. Тоді у епіцентрі бойових дій опинився і польовий командир добровольчого батальйону аеророзвідки Євген Ярило. Перший раз ми попали в тоненькі з 93-ю бригадою. Ми плідно працювали цей аеропорт, якщо там по хронології взяти там всі ці бої за ДАБ. Найважка втрата для нашого підрозділу
загинув наш командир Володя Качутков-Сукач. Ну і після його загибелі Володя доручив кожному свою місію. І ця місія – бути першим, найкращим завжди і в усьому. 4 місяці тому чоловік очолив столичну тату-студію, яку вони відкрили разом із двоюрідним братом. Сам Євген займається організаційною рутиною. Його брат татуювання набуває. До дверей студії завжди черга. У нас зараз на даний момент я мастер, от Семен Андрій ще є мастер. Так що будемо шукати поміщення побільше, щоб нам все місця хватило, щоб у нас було багато людей. І будемо рости і процвітати. В компанії майстрів іще один боєць Добробату. Це якраз активна фаза була. Я себе відвлікав, тому що немного плавило, коли я щось рисував, я відвлікався. Я розрисовував там ящики, всякі таблички рисував, каски, флаги. Флаги – це хіт був. А от сам господар тату-студії жодного татуювання немає, хоча каже тепер, це лише питання часу. Мій побратим сказав, що жінку собі легше вибрати, ніж перше татуювання. Так як я ярило, то певно буде тематика така, думаю, сонце, щось цікаве. Плани на нове татуювання ця дівчина виношувала 2 роки. Нормально, не больно? Ні. Тепер руку Ганни віднині прикрашає тризуб. Каже, при виборі тату-студії шукала саме ветеранський бізнес. Я хочу підтримати ветеранів. Я дуже давно хочу це татуювання, вже кілька років. Я хочу саме тризуб, саме герб. Вважаю це символом своєї громадянської позиції. Ну, люблю свою країну. І думаю, що наш девіз – світ до свого по своє. Тату-студію Євген Ярило позиціонує як патріотичну, тому такі малюнки – за найприємніший прайс. Побратими – це і ті, хто воював, і ті, хто ще там на фронті – найбажаніші гості. Майстри обіцяють їм знижки на геть усі татуювання. Віталій Фанасьєнко, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2. Битва 3 імператорів у Східній Європі. Масове бойовище. Зійшлися армії одразу 3 держав – Австрії, Франції та вже неіснуючої царської Росії. Ентузіасти відтворили історичну битву під Аустерліцом. Місце реконструкції – чеська Муравія. Любителі історії одягли форму тодішніх солдатів, до рук взяли рушниці та гармати. Звісно, не обійшлося без популярної у ті часи кіноти. Битва під Аустерліцом сталася 212 років тому, за рік після коронації Наполеона. І була однією з найграндіозніших за своїм історичним значенням та найкривавішою за часів наполеонівських завоювань. Російська імперія тоді зазнала поразки. У реконструкції битви взяло участь понад 1000 людей із 15 країн світу. І наостанок про власну безпеку у власній оселі – бомбосховище. У своїй квартирі – паркани з колючим дротом та під пильним наглядом військових. Так живуть ізраїльтяни в поселеннях поблизу кордону із сектором Гази. Після довгих років безупинної війни Ізраїль навчився захищати своїх громадян. За одного свого полоненого вони готові віддати 100 терористів, а для мирних мешканців безкоштовно будують кімнати, бункери в їхніх оселях. Із невеличкого поселення Суфа на кордоні і смугою Гази. Алла Хоцянівська. Високий паркан та колючий дріт по всьому периметру – це Суфа, поселення в Ізраїль на кордоні з сектором Гази. Хоча живе тут за 200 людей, територія цілком закрита. Ворота відчиняють лише для своїх. Усі жителі мають спеціальний номер на телефоні, ми набираємо його і брама відчиняється. Так просто сюди не заїхати і не зайти. Усе це – необхідні заходи безпеки. За 2 кілометри – смуга Гази, яку контролює ісламістський палестинський рух «Хамас». Конфлікт із палестинцями триває 10 років. За цей час країна навчилася жити в постійному стані війни. Біла куля у небі. Одразу це може видати, що це змагання парашутистів, але насправді це військова камера. У небі вони висять цілодобово і знаходяться по всій лінії розмежування, контролюють певні ділянки по той бік кордону аж до моря. Поруч із поселенням військова база. Це захист. Солдати контролюють територію вдень і вночі. У небі військові гелікоптери. І з того боку не раз намагалися прорвати кордон, тягнули тунелі з контрабандою. Німрод каже, після перших жертв серед мирного населення влада Ізраїлю зрозуміла, треба зробити все, щоб захистити людей.
Щодня солдати охороняють кордон. Тут є багато техніки, яка допомагає моніторити ситуацію навколо поселення, щоб ми були впевнені, що ніхто не перетинає кордон. І ви бачите, тут зараз тихо, все зелено тут, чудово. Це Мамад, наше бомбосховище. Румі в цій кімнаті разом з родиною причекала не один обстріл. Міцні металеві двері, вікна зачиняються наглухо. Бункер у власному будинку їм побудувала держава безкоштовно. Такі кімнати є в кожного в поселення. Усе продумано до дрібниць. Система вентиляції, товсті бетонні стіни, усередині додатковий захист. Можна ось так іще зачинити двері. Це безпечне місце. Ми безліч разів ховалися тут. Якось лише за один день 16 разів. Коли дітям страшно, ми йдемо в цю кімнату. Хоча з вікна її кухні добре видно сектор Гази, каже, нині себе відчуває в безпеці. На сковорідці шкварчать шніцелі. Жінка готується зустрічати шабат. Ви можете спробувати, він не ідеальний. Це курка? Так, смачно? Дуже дякую. На дворі сусідка Юлія вивішує білизну, поруч донька Карін. В Ізраїлі з родини вже 14 років. Каже, головне чітко виконувати всі вказівки. Про небезпеку повідомляють смс-кою або сиренами. Коли є загроза повітряної атаки, щоб сховатися в бункер дають лише 15 секунд. Біля її оселі загальне бомбосховище, нині двері на замку. Там є кухня, там є запас води, матраси. Звісно, якщо потрібно, забезпечують продуктами. Усюди квіти та пальми, у футбол грають діти і не скаже, що поруч небезпека. Тут намагаються про це не думати. І вже давно живуть звичним життям. Це ізраїльські студенти сюди приїхали підтримати місцевих. Кілька років тому поселення було на межі. Через обстріли та постійну напругу люди масово виїздили. Ора та Рут кажуть, їхня місія – повернути Суфу до життя. Ви чули щойно вибух? Щось бахнуло кілька разів. Так буває часто. Це не тут, це далі між Єгиптом та Газою, але це все одно поруч. Ми мусимо відновити це місце, дати жителям надію, вселити трішки життя. На кордоні ізраїльтяни виростили величезний сад, щоб з того боку бачили, життя тут триває. Яль показує ділянку, яку тримають під забудову. Сподіваються, колись сюди таки повернуться люди. Алла Хоцінівська, Віталій Дорощенко з Ізраїлю. Спецкор 2+2.